На 16-й позачерговій конференції Івано-Франківської обласної федерації футболу було прийнято історичне рішення про реорганізацію. Оновлену футбольну федерацію очолив новий керівник. Далі у сюжеті кореспондентів Галичини. 45 делегатів позачергової конференції одноголосно підтримали реорганізацію та затвердили усі необхідні документи. Голова Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим вручив відзнаки ветеранам футбольного руху Прикарпаття та додав, у прикарпатському футболі розпочинається нова ера. Приходить новий віток нашої роботи, і це нормальна, як би кажуть, історична така необхідність. Тим більше, що партнери долучаються серйозні. За 25 років роботи в федерації ми не мали такого партнера. Якісні зміни та новий стиль роботи у обласній федерації пообіцяв і віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко, присутній на установчих зборах оновленої обласної федерації футболу. За останні два роки Івано-Франківщина на сьогоднішній день стала дуже знаковим для Федерації футболу України регіону. Хотів би до всіх подяк, особисто подякувати і президента нашої країни Петра Олексійовича Порошенка, бо він заклав нову історію розвитку футболу на Івано-Франківщині. Нещодавнє відкриття нового футбольного поля зі штучним покриттям «Хет-трик Арена» в Івано-Франківську за участю президента стало першим таким кроком, каже він. А головою Івано-Франківської обласної федерації футболу обрали Андрія Бондаренка. Він обіцяє насамперед розвивати футбольну інфраструктуру та додає, що сам у футбол не грав, проте завжди був уболівальником. Дуже багато уваги будемо приділяти якраз розвитку інфраструктури футбольної, підготовки нових кадрів, нових футболістів і взагалі розвитку футболу в цілому в області. Новий очільник обласної федерації футболу матиме 6 заступників за напрямками роботи та 2 перших заступників. Ними стали попередній голова організації Тарас Клим та прокурор міста Івано-Франківська Ігор Стефанишин.